побудувати фортифікаційні споруди та зупинити потенційний наступ ворога. І все це на Харківщині. Аби воїнам це зробити, треба спеціальна техніка. Яка саме? Давайте зараз побачимо. І не просто спеціальна, а максимально модернізована. Наприклад, ось такий екскаватор-навантажувач. Викопати кілометри земляних траншей для нього не проблема. Фортифікація, я вам скажу, важливо дуже, бо це є захист самої людини. Тому і важливо техніки, людини. От, ми ховаємо техніку, ховаємо особовий состав. Ворогу складно буде наступати, коли перед ним сотні захисних споруд із бетону та металу. Та лише фортифікацій замало. На позиції потрібно доправляти зброю та техніку. Для цього військовим передали вантажівку «Фоден». Раніше такої машини в нас не було. Я її, скажімо так, перший раз побачив таку машину. І, судячи з усього, це вона або як під перевозку контейнера піде, або можна її приспособити під евакуацію техніки. Допомоги багато на війні не буває, додає артилерист Олег. Поставки техніки мають бути щоденними, адже сучасна бригада в сучасній війні повинна бути укомплектована до найменших деталей. У цьому з ним погоджується офіцер ЗСУ Валерій Прозапас. Його бригада морських піхотинців отримала квадрокоптери та комплекс купольного РЕБ «Шатро». Роблять купол на відповідних частотах, на яких працюють російські FPV-дрони. Але треба сказати, що у росіян досить серйозні розвідувальні засоби, такі як суперками, зали, горлани. І, на жаль, перевага їхня в цих розвідувальних засобах зараз серйозна. Купальний РЕБ від цього не рятує. Тому тут є велике поле для роботи, я думаю, яку треба проводити на державному рівні. Військовим також передали сучасні квадроцикли. Вони допоможуть швидко евакуювати поранених із поля бою та доправити необхідне на позиції. Більш габаритний, більш маневрений. Техніку на Харківщину привіз п'ятий президент України Петро Порошенко та громадська організація «Справа громад». Все, що можеш робити, армію захистити. Армія потребує захисту. Бо я на сьогоднішній день категорично не приймаю, коли розгортаються інтриги. То інтриги проти Залужного, то інтриги проти Сирського, то дискредитація командирів, то ще щось. Друзі, якщо хтось заздрить авторитету, довір'я армії і керівництва Збройних сил, прошу дуже на фронт. Завоюйте цю довіру так само, як це робить зараз особовий склад Збройних сил України. І вони це доводять. Кожен із військових готовий стояти до кінця. До цього закликають також українців і політиків. Поглиблення роботи з міжнародними партнерами, діалог держави з суспільством як з дорослими людьми, а не як людьми, які постійно очікують якихось рожевих поні в вигляді 2-3 неділь, або війна закінчиться в маї в Ялті кавою. Як бачите, з усіх цих напрямків нам є над чим працювати. Так, до перемоги це готовність України. Ну і всім, як одному, тримати кулаки за перемогу і знищити москалів. Якомога більше знищити тої нечисті, що до нас прийде. Чим більше ми їх знищимо, тим буде краще. Олександр Карамушка, «П'ятий канал». Образи ветерана залишився без посади. Після скандального візиту до ветеринарної клініки в Одесі звільнили Вадима Шевеленка, позаштатного радника віцепрем'єрки Ольги Стефанішиної. Шевеленко облаяв українського захисника після того, як побачив його протези. Тему продовжить Віталій Залевський. Ну, накинувся з лайкою на ветерана. Інцидент стався в Одесі. Відео оприлюднили напередодні. І воно відразу обурило користувачів соцмереж. Нині з'явилися нові деталі. Чоловік, який вилаявся на ветерана, позаштатний радник віцепрем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанішиної. Про це повідомили в офісі міністерки на запит громадського. І відразу додали, Вадима Шевеленка уже звільнили.
Офіс віце-прем'єрки розуміє суспільне обурення. Вважає таку поведінку неприйнятною. Такою, що не відповідає нашим цінностям. Ситуація має бути вирішена у правовий спосіб. Ветеран, який слухає лайку на свою адресу, Олексій Притула. Він і опублікував відео з камер спостереження. Чоловік втратив ноги на війні. Нині працює у ветеринарній клініці. Саме до нього прийшов Вадим Шаваленко зі своїм собакою. На відео видно, як він просить підійти до тварини і ретельно її оглянути. У відповідь ветеран показує протези, після чого чоловік почав лаятися та пішов із кабінету. Така поведінка обурила суспільство. Активісти пішли до будинку Шевеленка, щоб той перепросив у ветерана. Ми знаємо, що ти вдома, тому виходь, привітаємось, поспілкуємось, проведемо виховну бесіду і завершимо цю ситуацію. Ти зрозумієш, що не можна ображати наших ветеранів. Шевеленко до активістів прислухався і зустрівся з ветераном, щоб вибачитися. Всі живемо в країні, яка третій рік. Це ти мені, сука, розказуєш? Ти мені розказуєш, що ми живемо в країні, яка третій рік війни? Всі на нервах, і я... Ти дуже прикро, я хочу вибачитись перед вами реально, щоб ви мене простили за цей поступок. На своє виправдання розповів, що не помітив протезів, а відмову ветерана підійти до собаки сприйняв за грубість. Я зайшов до вас до кабінету, та... Мені показалось, що і ви як-то не так зі мною розмовляли. Я що ще саме? Раз. Але... Щось не потрапило на відео? Щось не потрапило на відео з того, що я тобі сказав? Ні, я не можу сказати. Там так знято відео. Як? Воно виглядить... Дуже прикро. Чоловіки поговорили, але не порозумілися. Ветеран Олексій Притула заявив, що вибачення не приймає. За справу взялися правоохоронці. Щодо Вадима Шевеленка склали протокол про адміністративне правопорушення. Віталій Залевський, 5 канал. Півтора року полону. З окупованої території вдалося повернути додому морського піхотинця. Надскладну евакуаційну спецоперацію провів загін спеціальної розвідки військово-морських сил «Янголи». Деталі з міркувань безпеки поки що не розкривають. Як минула довгоочікувана зустріч морпіха з його мамою? Дивіться далі. Евакуювали хлопця, морського піхотинця, військовослужбовця Збройних сил України, який перебував більше 2 років на окупованій території, перебував у полоні. Останнього моменту я не могла повірити, що це можливо. Це можливо все. Скільки тисячі їх там, що там тисячі. Їх вертаються тільки дуже мало. Буде більше, повірте. Все для того, щоб вони повернулися, кожен із них. І треба сказати, що рік назад вони були на День морської піхоти і пообіцяли його повернуть просто. І вже пройшов рік і Саша... Наші хлопці, вони хідли, вони роблять такі речі, які ніхто не сподівався, що так ваше і будеться. Ну що, привіт, вітаю вдома, наконец-таки. Як тебе? Молодець, як ти виглядаєш? Багато хто задіє для того, що ти повернувся. Дуже багато людей. Вони такі винахідливі, що я не знаю, як вони це виходить, але я пишаюся на команду. Вони реально серйозні хлопці в цьому. Валерій Залужний виїхав до Великої Британії. Незабаром стане до виконання повноважень посла України у Сполученому Королівстві. Про це повідомили джерела видання «Главком». Президент Володимир Зеленський підписав указ про звільнення Залужного з посади головнокомандувача ЗСУ на початку лютого. Причиною назвали непридатність генерала до служби в армії після проходження військово-лікарської комісії. На початку травня з'явився указ президента про призначення Валерія Залужного надзвичайним і повноважним послом України у Сполученому Королівстві, Великої Британії і Північної Ірландії. Джерела видання повідомляють, що до свого відбуття у Лондон генерал навчався в Українській дипломатичній академії. Після візиту до Києва Віктор Орбан вирушає до Москви. Про це повідомляють угорські ЗМІ. До Росії він прибуде 5 липня. Разом із ним у делегації буде і міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто.
Крім того, прем'єр Угорщини ще й відвідає саміт організації тюркських держав у Азербайджані. Він триватиме з 5 по 6 липня. Зустріч Орбана і Путіна відбудеться за кілька днів після візиту угорця до України. У діалозі з Володимиром Зеленським він запропонував президентові невідкладне перемир'я з Росією, на що Зеленський не погодився. Останній Віктор Орбан зустрічався з Путіним у жовтні торік у Пекіні. На новину про візит угорця в Росію відреагував і глава Ради ЄС Шарль Мішель. Країна, яка за ротаційним принципом головує в Європейському Союзі, не має мандату на взаємодію з Росією від імені ЄС. Європейська Рада має чітку позицію – Росія – агресор, Україна – жертва. Жодні дискусії про Україну не можуть відбуватися без України.